Мені страшний був полон сам по собі. Мені померти було краще. Я проснулася від взривів, які були прозвучали в місті. Вони сестра, і почалася війна. Добре, кажу, я мушу зібратися і військомати. У мене є повістка. Мобілізація першої хвилі. 16.05.22 року ми відбули в Слов'янськ спочатку. І з Слов'янська нас в першій групі нас завезли в Лиман. По всьому було видно, що ми попали в пекло, скажімо так, лицем донизу. І почали нас розпитувати. Де наші військові квитки, де наші автомати, ну, все. По голосу один із військових почув, що я жінка, і доклав командиру. Коли я повернула лицем і подивилась на землю, я побачила, що біля Володі вже калюжа крові. Я зрозуміла, що його вже нема в живих. Слідуючий був Сергій, його застрелили прямо на моїх очах. Я повинна вижити, я несу відповідальність за смерть хлопців. І я маю, бо ніхто, крім мене, цього не бачив. І вони просто, батьки і родина, буде жити в страшній такій невизначеності, і вони будуть кожен раз надіятися на те, що людина вернеться, а її нема. Мені страшний був полон сам по собі. Мені померти було краще. Я завідувала, я чесно стояла, я хлопцям завідувала, тому що для них все закінчилося. Для мене починається інше, не щось таке незвідане. Не то, що я там настрахана була, але людині природно, коли вона не знає, їй це страшно. Він сідає напроти мене, бере пістолет і приставляє мені до скроні і погрожує тим, що мене вб'є. Він погрожував мені смертю, я так спокійно йому сказала, що я просила, бо я дійсно, хлопці просила, щоб вони мене застрелили, вони на мене дивилися і з таким нерозумінням, що я застріліть мене. Я вже навіть прокручувала різні варіанти. Ну, думаю, якщо я буду робити рухи втікати, наприклад, то вони мені прострелять ноги. Вони їхня командиру вже доложено було, і значить вони мене в розход не пустять. Погрожував вбити. Ну, бувай, кажу, я смерті не боюся. Я просила, кажу, щоб мене вбили. Допити були на всьому протязі моєї перебування в полоні. Це був період дуже страшний. Початок, коли ж ти не маєш статусу полоненого. Тобі кажеться, от лучше б я вмер, би вони вбили мене, застрелили зараз, чим оце мучили стільки часу. Проводив ФСБшник розмову, опитував, звинувачував тому, що чому я жінка пішла воювати, вбивати, ну і тому подібні були трактації. От відповіді були такого характеру. Я кажу, в нашу країну я нікуди не йшла. Так як я військова, в мене є приказ, в мене є повістка, і я прибула в військкомат, даби я законопослушний громадянин, і не буду ж я йому розказувати, що правду, якою вона є. Тому що це її буде дратувати, а мені менше всього цього хочеться. Всі знають, чому люди стали на захист батьківщини. Далі був інший допит, коли вже треба було розказувати про свою службу в 24-й бригаді. Я їм казала, що я є дійсно повар. Ніхто. Вони навіть привели повара їхнього штатного для того, щоб він мене протестував. А так як я мала в мене цивільна була освіта повара, я не проходила учебку
на повара, і я не знала всіх тих нюансів, а що й знала, то вже й забула, бо я вже все, я вже звільнилась, я вже думаю про цивільне життя, а не про військове. Знаючи російських менталітет, я зрозуміла, що все рівно, якщо тобі сказали, що винний, то шансів оправдати і істину довести тобі фактично немає. Далі був інший допрос, на який мене досить жорстоко надягли мішок на голову. І взявши мене за той мішок, він максимально стискував, передушував мені ці, і в позі такій нагнутій повністю, перегнута як зломана береза, тебе сунуть допрос, вели двоє. Я розказувала все, хто я, що, і знову вже про 24-ту бригаду, про свою службу. Я бачила картину майбутнього. Картина в чому заключалася? Я перебувала в одному приміщенні, а поруч зі мною було інше приміщення, в якому було розкидано повністю. От вони брали, замотував руки, щоб собі не збивати. Він замотував руки тканиною, і кров'яністий повністю, оце така ці кров'ю, кров на них була, і вони були розкидані біля сидіння, табуретка стояла, і біля табуретки, ну це палатка буквально на відстані 1.5 метра від мене. От, я розуміла перспективу, що якщо я по-хорошому не розкажу, то в будь-якому випадку я розкажу. Вони підозрювали мене, що я снайпер, тобто еліта. Моє прізвище, яке набило, вони мене поставили поруч Савченко, Сінцов і Сінченко. І тому ця прізвище, вони мене за многі честі, скажімо так. Тобто вони думали, що вони важливу пташку зловили. Нас привезли тоді в палаточний городок. Це називається ТПП, транзитно-пересилочний пункт. І там були, зустрічали журналісти, робили відеозйомку. І також мене розпитували. Ну, от, тоді я була така достатньо побита. Я стала вже більш певніше себе почувати, тому що розуміла, що якщо вже мене засвітили преса, значить смерть вже мені минула. Після того вони завезли мене в Валуки. Вділи мене і завели в ШИЗО, в камеру посадили, і тільки через деякий час я зрозуміла, мені стало страшно від цієї думки, що я себе спокійно відчуваю в камері. Нас на роботу водили, ходити на роботу – це було за щастя. В тому, в чим це продиктовано? Продиктовано тим, що я за освітою маю кравець, і я для мене я улюбленою справою займалася, і я абстрагувалася. Для мене не психологічно, я мала підпитку. І нас був по часу, наприклад, давалося 7 хвилин, там 5 – це обід. Ну, ти маєш проглотити це все. Перше, друге, їжа була нормальна. Ну, претензій до їжі, наприклад, в Валуйках в мене не було. І їй вистачало, і їжа була нормальна. Тільки що її гарячу, ну, мало радості і дуже неприємно було, що ти, як первобитна людина, це все просто глотаєш. 16 вересня нас етапували в інше місце, це було Курська область. Це був самий жахливий період. Ми за короткий період часу вивчили 33 пісні і 31 віршик. Це кожний день нам напротязі давали вірші і давали пісню. На яку тематику? Що це було? Ну, славимо Росію, звісно.
психологічно обрабатували, як тільки могли нас, і фізично. В кожному місті по-різному, і в кожному місті були свої плюси і мінуси. Це не можна сказати. Це просто нормального відношення, ну, людського відношення. Це були окремо взяті люди. Дуже часто мені попадали за мою українську мову, я потім почала просто... Спочатку я на російській розмовляла. Ну, з дівчатами так автоматично теж, вони ж російською розмовляють. А потім принципово стала розмовляти українською. Я отримала від своїх дівчат, бо їм дуже не подобалось, вони дуже нажахані були, настрахані, що будуть мати неприємності і будуть наказувати за українську мову. Ну, окремо взяті, я не кажу, що такі ці. От, не знаю, все-таки в такій ситуації все рівно в тебе твої фундаментальні цінності проявляються. Я не надіялась на швидку його, чесно кажу, не надіялась. І спокійно ждала обміну, спокійно я приспособлюватись вмію дуже хорошо, тому що так і треба, інакше ти не виживеш, тому що ти виснажуєш себе. Їхні деякі, в кого більш ранімий такий характер, було дуже складно, дуже. Бо ці качелі безконечні, ми от віримо, що нас везуть додому, і потім появляється такий скептицизм здоровий, що я не повірю, поки я не приїду додому. Натягнули мішок мені на голову, скотчем обв'язали. Ну, нічого не показувало, бо фраза, яка... Одне ваш рух, і ми вас розстріляємо, не говорить про те, що ти їдеш на обмін. Сам наглядач питає нас, ви знаєте, куди ви їдете? Ні. Він каже, додому. Я кажу, та ні, я не повірю, поки я не буду вдома. Наляканий, нажаханий, ти дуже якийсь асоціальний і дуже тобі, ну, треба перелаштуватись на новий режим. І коли ти виходиш, ну, з автобуса і навколо тебе куча журналістів і куча камер, тобі, я кажу, я чесно говорячи, сховалася за автобусом, бо це настільки інтимно, настільки тобі хочеться, щоб, ну, усвідомити, ти дишиш на повну грудь. Ти вдихаєш це повітря свободи. Я не знаю, я тяжко говорити, це просто такий, ну, ти стоїш і не віриш, що ти вже вдома. Я вірю в перемогу, це 100%, тому що, ну, маєш настатись колись кінець цьому такому їхньому безпреділу такому. Тому що за нами правда, мені тяжко.